Гуцули нарешті мають добру дорогу. Зусилля депутата Юрія Солов'я та кошти з держбюджету перетворили танкодром під назвою Р-24 на магістраль. Такого перетворення місцеві люди та туристи чекали років зо 35. Саме тоді, пригадують місцеві, стелили асфальт у високогірній верховині. У Верховині люди дочекалися, що в самісінькому центрі нарешті постелили асфальт. Тепер і машиною без гуркоту можна проїхатися, і тротуаром пройтися без наслідків. Приємніше. Вже можна нарешті погуляти нормально по тротуарі новому і по дорозі. Центр Верховини – це ділянка траси дороги Р-24, ремонт якої розпочали завдяки зусиллям народного депутата України Юрія Солов'я. Він просто переконав уряд, що Гуцульщина має бути відкритою та доступною. Адже тут і гори гарні, і повітря чисте, і справжню бринзу варять. Але побачити це все через розбиті дороги турист не міг. Місцевим навіть важко згадати, коли у Верховину заїздила дорожня техніка. Ну, щоб стелили асфальт укладчиком, це років... Це ще тоді я працював теж у дорожному, теж був це стелили на Ільцях, років не менше 15 назад. По Верховині, взагалі, це може, навіть не знаю, не можу сказати. То було 35 років тому, як Верховину асфальтували, пригадує Михайло. Технології ремонту не пам'ятає, але каже, що дорога була добра. Потім про неї чи забули, чи коштів не ставало. Але основа з основ гуцульського життя перетворилася на катакомби. А дороги – це є артерія життя всіх нас. Гір, Карпат, тим більше. І туристів, і людей заїжджих, приїжджих. І самим нам треба жити якось. Вкладати асфальт у Верховині почали влітку. Стараннями Юрія Солов'я уряд виділив майже 2 мільйони гривень. І щойно ремонт завершився, верховинці на свій лад запрошують туристів. У нас є Піпіван гора, є в нас Біла Кобила гора, де Довбуш покійний, ну, що золото склав. Люди по сьогодні шукають, розумієте, і не можуть її знайти. Верховина – це свіжий воздух. Свіже повітря, можна спокійно жити, все файно. Нагадаємо, у 2015-16 роках Юрій Соловей добився виділення 90 мільйонів гривень для поточного ремонту в нижньому шарі дороги Р-24. За ці кошти відремонтували Кривопільський перевал та ділянки від Косова до Стопчатова та від Косова до Верховини. Таким чином, на Гуцульщині вперше за 25 років відновлено золоту підкову Карпат. А ще завершився ремонт Снятинської ділянки дороги Івано-Франківськ-Чернівці.